У ніч на понеділок на Салтівці сталася аварія, у результаті якої постраждала жінка. ДТП сталося близько 3-ї години ночі. Рухаючись по вулиці, гвардійців-шеронівців БМВ в'їхало у газель та розтрощило її. За даними правоохоронців, водій позашляховика на момент аварії був на підпитку. Мешканці будинку, біля якого сталося ДТП, розповідають, звук зіткнення пролунав на всю вулицю. Кричали. Я вчора і проснувся пол четвертого. Проснувся, якраз вікно прямо напротив мене було. Очень большой удар був такий, як взрив. Один вискочив тут і одразу визвав скору допомогу. Вона приїхала где-то буквально через 4 минути, говорить. Жінка там сиділа, дівчина, орала сильно. Постраждала 24-річна пасажирка позашляховика. Потерпіла з переламами та чисельними травмами, доправили до лікарні. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. У понеділок у Харкові сталося декілька аварій з потерпілими. На перетині вулиць Шатилівської та Ляпонова зранку зіткнулися автівки «Шкода» та «ВАЗ». Через удар одна з автівок перевернулася на бік. Також водії не поділили дорогу на вулиці Академіка Павлова та Московському проспекті. Юлія Бойко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».